Привіт, Україно! Сьогодні невеличке відео про наші досліди. Знаходимося ми зараз на полі в минулому році, де була кукурудза на силос. Частину з неї прибрали на силос, а частина залишилась дозрівати як на зерно. Посіяли ми восени тут ячмінь. Зараз ви спостерігаєте широкорядний посів. Трошки далі тут у нас широкорядний посів, виходить, по площі, де у нас була кукурудза на силос, раніше прибрана, раніше задискована, якби земля відпочивала трошки більше. Трошки лівіше тут переходимо ми до площі, де у нас була кукурудза на зерно. Бачите по залишкам, по жнивним решткам. Що саме хочеться показати зараз, поки так переходимо. З виходу з зими тут вже провелося підживлення сівалочкою, селітрою, десь в середньому 130-150 кілограмів, бо це перше поле було, де ми налаштовували норму внесення на всі інші поля. З зими широкорядний посів почував себе набагато краще, ніж звичайне стандартне 15-сантиметрове міжряддя. Висів був однаковий, що на 15-сантиметровому 70-75 штук, ну до 80 штук максимум на погонний метр в рядочку, що на широкорядці. Зараз ось продвигаємося потихеньку по місцю, де була кукурудза на зерно. Скоро повинна піти звичайне міжряддя. І зими особливо було це видно. На звичайному міжрядді ячмінь був пожовклий, дуже пожовклий, листочків багато було жовтих. І стан візуальний його був набагато гірший, ніж широкорядки. Ми не показували це поле, бо не було змоги, якби так. Ну, були на те свої причини. Ми не показували його посів. Але, тим не менш, зараз свої вже спостереження, я думаю, ми вам обов'язково будемо показувати і надалі. Тут пару гектарів, я думаю, вийде навіть зміряти врожайність ячменя, ну, щоб порівняти норму висіву широкорядного і вузькорядного посіву. Нормально все. Нічого ж, не вдарився, син? Ну що, да, вдарився? Ну так, а що ти не дивишся під ноги? Ось дивіться, переходимо зараз на звичайне міжряддя. Ось воно у нас починається. Тут по жнивних рештках. Лівіше тут зараз вже кукурудза знову на силос, та що була прибрана, почнеться чистіше поле, бачите, немає майже пожнивних решток. І все рівно вигляд ячменю, як бачите на своїх екранах. Зараз я дійду, іди сюди, що ти вирив, не треба, Мусяня. Що там у тебе не виходить? Іди сюди. Іди до мене, іди до мене, не трой ту кукурузу, іди сюди. Іди сюди, тяну-потяну. Іди сюди. Іди сюди, кажу. Іди сюди. Іди сюди, пішли. Дійдемо до краю поля. Ось, тут же чітко видно, що площина чиста. І тут було посіяно саме після кукурудзи, яка прибралася на силос. Ми краї тут обходили широкорядним посівом. І зараз ви взагалі дуже чітку різницю побачите між цими ячменями. По добривам все однаково по кількості, я маю на увазі при посіві. Там нітрамофоски було 120-130 кілограмів приблизно фізичній масі на гектар. Ось ми бачимо, тут коло обходилося широкорядкою по зовнішній частині. І ось, будь ласка, спостерігайте видиму різницю. Ось такий вигляд має посів широкорядного ячменю на сьогоднішній день, порівняно з звичайним міжряддям. Ось так, якщо поближче подивитися це все діло, ось так ці рядочки виглядають. Знову ж таки, повторюсь, густоту висіву ніхто не змінював. Все в стандарті. 75 штук в середньому, як і на звичайному міжряді. Ось таке дослідження. Доволі, я думаю, цікава і наочна тема по стану ячменю. Якщо ми переходимо сюди. Сюди? Сюди, так, да, сюди. Переходимо сюди, ось бачимо пожовклі листя. З
сухі листя ячменю і не тільки. Тобто різниця є і різниця візуально помітна. Подивимося, що з цього буде в бункері. Я думаю, як-не-як, щось там буде і різницю ми зможемо заміряти тут же при збиранні. Так що, от якось так. Ну, кореневу систему я копав за кадром, зараз не буду витрачати на це час. В двох словах, приблизно, ну, можна сказати, однаково по розвитку. Ну, так, навскидочку, можливо, там десь щось і краще, ну, не знаю, не буду так. Візуально прямо, щоб супер видно, різниці немає, тому не буду там на цьому акцентувати. Акцентую поки що на зовнішньому вигляду і загальному стані посіву. Я думаю, видно і на камеру, зараз я навіть бачу на екран попереднього перегляду, але на моніторі, я думаю, ще буде краще видно. Тому якось так, ось такі дослідження, спостерігаємо далі, ну і подивимося, що з цього вийде.